Глобальним лідером номер один у світі з надання гуманітарної допомоги – це є Європейський Союз. Європейський Союз щорічно надає гуманітарну допомогу понад 130 мільйонам мешканців нашої планети у різних куточках світу, де б вони не проживали, в якій країні, і відповідно тим, хто потребує цієї допомоги. Вже як формується гуманітарний бюджет Європейського Союзу? Це є 1% від бюджету самого Європейського Союзу, і приблизно це десь виглядає там 4 євро на кожного громадянина Європейського Союзу, плюс гуманітарні бюджети і гуманітарні дорахування від кожної країни-члена Європейського Союзу. І тому, якщо взяти всі глобальні витрати на гуманітарні потреби, які сьогодні є у світі, так, для всіх громадян нашої планети, то 36% тих гуманітарних потреб покриває, власне, Європейський Союз. Євробарометр показує, що 9 з 10 опитаних громадян Європейського Союзу вважають, що європейці повинні докладатися до розв'язання гуманітарних проблем, і це правильно. 8 з 10 вважають, що на рівні Європейського Союзу, коли Європейський Союз, європейські інституції координують цю діяльність, вона набагато ефективніша, ця допомога, ніж би кожна країна ЄС сама би вирішувала оці гуманітарні проблеми. Так? І третє, 9 з 10 опитаних теж вважають, що Європейський Союз повинен надавати гуманітарну підтримку для громадян України, які лишилися тут і які виїхали в силу обставин за межі нашої країни.